Вітаємо всіх на каналі Майстерня Анвіта «Життя в селі». І неділя, ранок. Збираюся їхати в Ржищів по відро для шанікви і папірці для самокруток. Тож будемо починати сьогодні з походу на маршрутку. Біжу на маршрутку на 7.20, а наступна буде аж о 12.20. Ось такий 5-годинний буде перерва. В 7.35 я вже приїхав до Ржищева. І сьогодні неділя. Так, нова пошта у нас працює з 9 по суботах, неділях. Тобто через півтори години тільки почне працювати. Тому мені гуляти. Зараз іду в центр, пройдусь по базару. Але все одно всі покупки буду робити пізніше, тому що ну, з відром потім бігати по Ржищеву не дуже хочеться. Ну, ось такі справи з логістикою. Як хочеш в Ржищів, приїжджаю. Нема просто більше до 12-20 маршруток. Тож, доводиться так приїжджати. Літом байдуже, сів собі, догуляєш, а взимку не дуже. Немає де сховатись тут. Ну, Ржищів маленьке містечко. Я зараз в центрі. Парк Трипільської культури. Так гарно, так лежить красиво сніг на ялинах. Таке казкове трішки відчуття. Ну, дуже гарно. Я йду, просто милуюся. Ці кам'яні баби, присипані снігом. Гарні такі височезні ялини, височезні. Вон я бачу і новорічну ялинку. Це такі трипільські часи під час розкопок. Знайшли на території ну, Ржищівської громади. І ось тут таку копію збільшену їх поставили. Кожен раз, як буваю в Ржищеві, тут гуляю і також хотів, є така незавершена історія, обіцяв розповісти там про будинок, про хто його побудував. Будинок побудував Лазоренко Володимир Михайлович, зараз ми одгрібаємо сніжок. Ай, холодно. Пам'ятник трипільській культурі, автор проєкту «Народний художник України» Шевченківської премії Анатолій Гандамака, виконавець, спонсори Лазоренко Володимир Михайлович, 2003 рік. Тобто одним з меценатів, спонсорів, які скинулись на цей парк, був Володимир Михайлович, який побудував будинок. Також за його сприяння відбувалися розкопки, був відкритий перший в Україні приватний музей трипільської культури в селі Трипілля. У мене є там невеличке відео на каналі з відкриття цього музею, таке архівне, скажімо так, кому цікаво, можете знайти, подивитись. Також парк Трипільської культури був біля МАУП в Києві. Хто не знає, міжрегіональна академія управління персоналом. Також там був розбитий парк Трипільської культури. Багато років Володимир Михайлович співпрацював з Українським фондом культури на Терещенківській. Дуже багато. Я зараз отак от, по-перше, половину не знаю. Тому що він це робив тихо. По-друге, знаю, що він і Кобзаря на німецьку перекладав, і дуже багато підтримував. Ну, це була справа його життя. Він був будівельником, а всі гроші він інвестував в
в українську культуру, скажімо так. Був дуже патріотичною людиною, дуже такою свідомою. Я про це також ще потім розкажу більш детально. Хочеться якусь таку цікаву розповідь, щоб було цікаво, щоб захотілося її додивитися до кінця, а не вимкнути через 30 секунд. Ось така ялина в Жищеві. Ну гарно, от сьогодні цей сніжок просто додає такої казковості. Сьогодні приємно, затишно, гарно. Ну і це будиночок. Дуже красива картинка. Ну, от ще нема 8-ї ранки. Це, в принципі, тут ось парк, ось базар. Ну, піду прогуляюся по базару. Хоча я бачу, що людей ще зовсім небагато. Зазвичай зимою в таке вже базар, ну, 8-9, пізніше, 9 вже підтягується. Бо я дивлюся, навіть іще ролети вон опущені. Ну, зима. Ну, зайду ще трошки погріюся в Аврорі. Там мені чорного перцю треба купити, то я його зараз погріюся, хвилин 20 буду купувати. Повідкриваю рота, що там чим торгують. Ну, якщо чесно, то такий з мене ходок по Аврорам. Зайшов 10 хвилин, взяв те, що мені треба, перець. Там папір, ну, мілочовку. От, і вибіг на двір. Ну, що мені там робити? Я не вмію так оце перебирати вітрини. Тому 10 хвилин, але ж трошки зігрівся все одно. Буду гуляти, ходити Ржищевом. Сьогодні гарна погода, вітру немає. Мороз невеличкий, буквально, може там градус 2. Ось тут такий ще Ржищеві пам'ятник Героям Небесної Сотні. Ну і там такий, в принципі, центральна частина міста. Трішки собі на згадку під ялинкою. 2023-24. Краще, ніж по Аврорі, я поброжу тут по цьому парку. Так мені сьогодні тут подобається, ще й сніжок пішов. Така сипе крупа. Дуже гарно. Я просто любуюся, набираюся приємних таких відчуттів казкових. А потім в якийсь момент згадую, що в країні йде війна, і знову з небес на землю. Якби не війна, було б взагалі чудово. Я вже все обходив по декілька разів. А до відкриття нової пошти ще цілих 20 хвилин. Ну, брожу далі, вже буду чекати під новою поштою. Відправлю насіння, піду куплю відро. І все одно маршрутка буде аж без 20.11. Тож, в принципі, все одно мені ще 2 години потім гуляти. Все, відправив я насіння. Хочу показати, що в Ржищеві навіть нова пошта на дровах. А тут не видно, але там є димар, димить, гріються. Все, повертаюся в центр, на базар. От, зроблю деякі покупки. Може,
повезе, хтось буде їхати з села, може хто підкине. А ні, то вже буде чекати маршрутку. Вже й 10 година, а людей так небагато зовсім. Зовсім небагато. Не так, як літом. Тут теж. Дуже небагато людей. Вже повністю скупився, ще мені 40 хвилин танцювати на зупинці. Нікого не бачу з села. Буду чекати. Вже змерз, так хочеться додому мені вже. У Ржищеві лунає повітряна тривога. І Московська церква б'є у дзвін. Символічно. Останні 15 хвилин, наче вічність ідуть. Мене вже аж трусить. Підмерз. Ну от, 11 година, і я в селі. З відром для шані. Така поїздка в Ржище. Не знаю, можу зробити, показати вам, що я там накупував. Ну, іду додому. Центр села. Таке все засніжено. Пам'ятник воїнам Другої світової війни. Вон руїни церкви. Ну і тут теж у нас філіал РПЦ з похиленим Христом. Ну от я майже, не майже, а вдома. Такий у нас прозорий забор. Ми там як мавпочки. Можна підійти, подивитись. Це ж також філософія Володимира Михайловича, коли казали йому, давай якийсь забор, може інший. Він каже, або такий, або ніякого. Я свої гроші чесно заробив. Нехай дивляться. Мені нема чого ховати. Ось так. Дід замовляв леза. Діду, леза, ось такі тільки були, бо не було жилету. Це звичайні леза. Продовжуємо. Так, що у нас тут? Хліб. Хлібчик. Аж взяв 30 яєць. Тому що, коли я там ще в Ржищі поїду, я не знаю. Тут два маргарина таких. Ну, більше там нічого нема. І відерце для шаньки. Таке 10-літрове. Зараз я рюкзачок розстібну. Тут у нас галушки, потім пергамент, їх два, один пергамент, трошки підрівняти, так, хлібчик, нічого такого, особливого нічого, головне це хліб, така наче торба об'ємна, насправді там, це тут два лимони, в такому кульочечку. Ладно, потім достану. Другий пергамент. Ще галушки. Сірники, боже, подивіться, сірники там в пачці. Згубив зажигалку. В пачці, я не знаю, там по 10 сірників. Ну, таке в туалетні. Потім серветки. Найголовніше, в принципі, за чим я їздив, це тютюн, ой, бумажки для самокруток, тому що вже ми Анжеліку скурили, і в мене вже от той Анжеліки язик пече. Вже так хотілося просто покурити хоча б через такий папір. Ну, таке, спеції, то, що я в Аврорі грівся, купив перцю.
Ну, це всі покупки. Да? Все. А. Все. Така моя поїздка. Я думаю, що вже випічку ми зробимо окремим відео. Нехай це буде просто такі ржищівські пригоди. От. Ну, далі буде. Зараз вип'ю гарячого чайку, грубку натопили, відігріюся і продовжимо, да, Гамбо? Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Гамбо, ти знаєш, що на тебе підписуються? Ти знаєш про це? Да, мені написали, що не тільки на підписуються на всякі там тютюн і розсади. Казали, що підписуються ще й на Гамбу. Да. Да.